Чотири стіни та вікно, за якими грине багатолюдне буття. Для людей з обмеженими фізичними можливостями звичне життя являється неосяжним. Проблема з пересуванням – ворог номер один. Такі люди практично відрізані від світу та будь-якої соціальної активності. Аби зробити світ ближчим, для такої категорії населення у Хмельницькому стартувало соціальне таксі. Для нас, колясочників, соціальне таксі – це щастя, це праздник. Я на самом деле реально горд нашим городом, я реально горд теми людьми, которые к этому были причастны, которые участвовали в сборе средств, которые позволили реализовать этот проект, потому что он очень нужен. У нас колясочников открылось второе дыхание. Мы теперь можем планировать и учебу, и работу, мы можем самореализовываться во всех направлениях. Діє воно уже півроку. За цей час безкоштовне таксі здійснило 600 поїздок. Щодня допомогу в перевезенні отримують від 3 до 7 осіб. Якщо це говорити про кількість людей, яких скористались, то це майже 150 людей з особливими потребами скористались цією послугою. Найчастіше люди з обмеженими фізичними можливостями звертаються до соціального таксі, аби потрапити до лікарні, реабілітаційної установи тощо. Бували й не зовсім звичні поїздки. Багатодітна сім'я, батько став інвалідом якихось там певних моментів, у них родилася п'ята дитина. І він запросив, що я дуже хочу зустріти свою дружину зі своїми дітьми, так як всі нормальні сім'ї, хочу її забрати з дитячого будинку. І насправді ми поїхали, то дійсно було маса емоцій і в нас самих, і ми від того тішились, що бачили тих дітей, якби радісних, що вони всі разом мали можливість зустріти свою маму. Насправді великий резонанс цей проект має. На одному таксі ініціатори проекту не зупинилися. Напередодні представили для хмельничан ще одну автівку. Кошти на неї зібрав волонтерський лідерський рух. Вони й фінансували проект соціальне таксі протягом цих півроку. Сума витрат сягнула майже 100 тисяч гривень. Ми взнали рік назад, що, виявляється, Хмельницький був єдине місто, де не працює соціальне таксі. І тому ми підключилися в цей проект, почали збирати кошти на закупку машини. Це машина придбана на кошти громадян міста і області. І збір коштів відбувався великими волонтерськими командами на доброчинних засадах. Я хочу на цьому заакцентувати увагу. Людей, яким було небайдуже. Вартість нової машини – 16 тисяч доларів, відповідає усім європейським стандартам. Автомобіль обладнаний пандусом, підйомником для підйому інваліда на колясці з супроводжуючою людиною. 6 чоловік з колясками може спокійно заїжджати на колясках. Ну, також може бути, що сідушки, коли знімаються, це на колясках, а без колясок можна людей більше помістити. 9 чоловік. Аби соціальний проект працював і надалі, до ініціативних людей підключилася і міська влада. У 2016-му на відшкодування соціального таксі виділено майже півмільйона гривень. У наступному році ця сума зросте в рази. Цей проект показує, що можна силами влади, громадських організацій, волонтерів, активних людей робити хороші речі. Якщо такі речі в місті будуть робитися, користь, звичайно, від того будуть отримувати всі. І мешканці, і влада, і місто. І ми будемо дійсно робити ті зміни, які хочемо, і місто буде рухатись вперед. Найближчим часом в обласному центрі з'явиться третє соціальне таксі. Волонтери на нього зібрали лише частину коштів, тому просять усіх небайдужих людей допомогти. Ольга Лучинська, Роман Судаков. Новини телеканал «Ексклюзив».